Сьогодні медики Радехівщини відзначають своє професійне свято – День медичного працівника. Напередодні у Радехівському районному народному домі відбулися урочистості з нагоди цього свята. Пропонуємо вашій увазі переглянути відеосюжет наших кореспондентів. Медичних працівників району, як дорогих гостей, зустрічав святковим маршем духовий оркестр Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозора. Урочистості з нагоди Дня медичного працівника відбувалися в Радехівському народному домі і розпочала їх викладач музичної школи Марія Халавко. Шануємо пам'ять великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка покладанням квітів. Зі словами привітання до своїх колег звернувся головний лікар Радехівської центральної районної лікарні Василь Грушецький. Щиро вітаю вас з професійним святом, Днем медичного працівника. Прийміть сердечну подяку за вашу самовіддану працю на благо людей, за врятовані життя та здоров'я тисяч пацієнтів, за віру та надію, які ви даруєте людям. Роль медичного працівника у нашому суспільстві завжди була і буде важливою і необхідною. І кожен лікар розуміє, здоров'я суспільства залежить від професійності, порядності і душевної добробути учнів Гіппократа. На нас покладено нелегку і почесну місію – дбати про найдорожче – життя і здоров'я людей. Настає урочиста і хвилююча мить. Працівників медичних установ району за сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток системи охорони здоров'я, за чуйність та милосердя, відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди Дня медичного працівника нагороджено почесними грамотами адміністрації та профспілкового комітету Радехівської центральної районної лікарні із занесенням запису в трудову книжку. Наказ головного лікаря Радехівської центральної районної лікарні Василя Грушецького зачитала голова профспілки медичних працівників району Надія Царук. Почесними грамотами з нагоди професійного свята були нагороджені Ольга Ватраль, лікар загальної практики, сімейний лікар, Іван Іщак, лікар-педіатр, Ольга Горенюк, лікар-терапевт підліткового кабінету, Любов Брановська, лікар-стоматолог-терапевт, Ірина Дубіль, лікар-невропатолог, Юрій Гринчук, головний лікар, лікар загальної практики сімейної медицини Сморжівської амбулаторії, Галина Макар, сестра медична інфекційного відділення, Галина Фарина, сестра медична терапевтичного відділення, Тетяна Зузак, сестра медична з масажу відділу відновного лікування, Оксана Йоник, сестра медична хірургічного відділення, Ольга Мельник, операційна сестра медична хірургічного відділення, Наталія Нич, сестра медична процедурного кабінету, Тетяна Лащик, акушер акушерсько-гінекологічного відділення, Ольга Сайкевич, сестра медична терапевтичного відділення, Іван Ковальський, анестезист анестезіологічного відділення, Ольга Сливка, лаборант, Галина Креденс, лаборант бактеріологічної лабораторії, Мар'яна Красота, сестра медична анестезіологічного відділення, Галина Білозір, заступник головного бухгалтера Радехівської центральної районної лікарні, Орися Личак, сестра медична дерматовенерологічного кабінету поліклініки, Марія Шафранська, сестра медична палати новонароджених, акушер гінекологічного відділення, Руслана Шпак, лаборант, Оксана Плахотнюк, лаборант, Любов Софінська, сестра медична загальної практики сімейної медицини Павлівської амбулаторії, Наталія Лоза, завідувач фельдшерського акушерського пункту села Кустин, Марія Мартинюк, молодша медсестра-буфетниця терапевтичного відділення. Голова профспілкового комітету медичних працівників району Надія Царук вручила головному лікарю Радехівської центральної районної лікарні Василю Грушецькому диплом та пам'ятний знак за жертовну працю колегії Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації та президії Львівської обласної профспілкової організації працівників охорони здоров'я України.
Працівників медичних установ району із професійним святом привітали голова Радехівської районної державної адміністрації Тарас Калита та голова Радехівської районної ради Марія Климочко. Шановні людей, які мають ту відповідальну ношу, відповідальне завдання, це є збереження і порятунок життя людей. Нема нічого ціннішого в житті, ніж здоров'я людини. І, як було гучно сказано, і вдень, і вночі, і в мороз, і в спеку, ви є весь час на посту, ви весь час займаєтеся отим якраз завданням збереження життя і відновлення здоров'я. Ви знаєте, якраз є такі взаємопов'язані речі, як здоров'я і економіка держави. Бо все-таки, коли людина є здоровою, в неї збільшується добробут, вона заробляє більше коштів, а коли кошти йдуть в економіку, знову ж таки, економіка країни зростає. Ці речі взаємопов'язані, вони все-таки залежать від вас, від вашого вміння, від вашого старання. І незалежно, чи це є молодший персонал медичний, чи це є лікарі, ви спільно робите одну справу. І повірте, з боку влади, з боку держави, ми завжди будемо сприяти зростанню вашого добробуту. Шановні медичні працівники, маємо честь з Тарасом Васильовичем вручити грамоти з нагоди дня працівника медичного від Радехівської районної ради та Радехівської райдержадміністрації. Грамотою нагороджується Грушевський Василь Григорович, головний лікар Радехівської центральної лікарні, за щоденну невтомну працю, високий професіоналізм, вірність клятві Гіппократа та з нагоди дня медичного працівника. Дорогі мої медичні працівники, поважні гості, шановна адміністрація, від імені медичних працівників старшого покоління, ветеранів праці, я вас всіх щиро вітаю з нашим традиційним професійним святом немедичного працівника. До привітань приєднувалися побажання, найкращі побажання терапевта Дрогобицької лікарні Бурлуна Ігора Йосиповича, а також хірурга Бердянської лікарні Романа Пелика, який був нашим онкологом. Вони минулого тижня гостювали нас в поліклініці, цікавилися нашим життям, не забувають про нас,
і завжди з теплотою згадують нашу лікарню. А також сьогодні телефоном вас всіх привітав екс-головний лікар Радехівського району Грищук Олександр Петрович. Всім вам миру, достатку і тепла, щоб була здорова кожна ваша сім'я. А тим, хто нині на війні, за них я молюся щоднини, щоб Мати Божа всіх їх зберегла і вернулися живі в свої родини. Зі святом вас! Слава Україні! Шановні медичні працівники, ви є тими вартовими, які стоять на сторожі найціннішого скарбу, який є в людини, на сторожі їхнього здоров'я. До вас не приходять з радощами поділитися, а приходять своїми болями, своїми турботами. І кожного треба вислухати, розрадити, сказати в першу чергу добре слово. Бо слово, воно теж лікує. І, звичайно, вам своїй професії приходиться приймати на себе той негатив, ті болі і людські страждання. Але попри те, ви залишаєтеся добрими, усмікненими і несете людям надію, надію на оздоровлення, надію на добре, щасливе життя. То я бажаю перед день свята вам добра, миру, здоров'я і щоб пацієнтів було у вас якнайменше, а зарплати якнайбільше. Зі святом вас, дорогі лікарі! Головний спеціаліст сектору молоді та спорту Радехівської районної державної адміністрації Ірина Мазуревич та голова районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц нагородили почесними грамотами працівників медичних установ району, які здобули вагомі перемоги у спортивних змаганнях. Присутніх на святі медиків району порадували своїми веселими піснями та запальними танцями вихованці Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозора.